Прийнято вважати, що чоловіки часто кидають власних дітей та не хочуть їх забезпечувати. Але історія учасника бойових дій доводить, що це стереотип. У липні 2015-го чоловік повернувся з АТО і на нього чекав сюрприз. Дружина поїхала жити до Москви і залишила на нього малолітню дитину. Більш того, сплачувати аліменти на доньку горе-мати відмовилась. В результаті батько розлучився з жінкою та звернувся до суду. У 2018 році той частково задовольнив позов чоловіка і зобов'язав його колишню дружину щомісяця сплачувати 2 тисячі гривень аліментів. Жінка не погоджувалась, подавала апеляцію. Врешті крапку поставив Верховний суд, який остаточно вирішив – мати зобов'язана платити гроші на дитину. Ця ситуація свідчить про те, що чоловіки таки можуть шукати правди у судах, але, на жаль, через стереотипи, які існують у суспільстві, не всі наважуються на такі кроки, кажуть експерти. У нас в Україні є таке певне стереотипне уявлення, що виховання дитини, воно лягає суто на плечі жіночі, що, в принципі, чоловік, який говорить про те, що він хоче виховувати дитину, особливо сам без дружини, це якесь виключення, і, можливо, навіть із цим чоловіком щось не так. Одразу ми починаємо думати, можливо, він щось він задумав. Експерти ж кажуть, у чоловіків та жінок абсолютно рівні права. Якщо мати кидає дитину на батька, у нього є всі законодавчі підстави подавати до суду. Відповідно до Конвенції ООН про права дитини, за відсутності домовленості між батьками про сплату аліментів на дитину, той із них, з ким вона проживає, вправі звертатися до суду з відповідним позовом. До того ж, згідно з Сімейним кодексом України, батьки зобов'язані утримувати своїх дітей до досягнення ними повноліття. Тож мова не лише про чоловіків, а й про жінок. Суд продемонстрував справді виважений підхід правомірний, який просто має підтвердити цю істину, що кожен з батьків має однакові права, але й однакові обов'язки. Оце нагадування про обов'язки через стягнення аліментів, воно є неприємним, звичайно, але разом з тим воно підтверджує, що судова система працює в правильному напрямку. Відтак експерти сподіваються, що історія військовослужбовця, який відсудив аліменти на доньку у колишньої дружини, стане прецедентом. І чоловіки, які опинилися у схожій ситуації, перестануть боятися, а відстоюватимуть власні права. Домагатимуться дотримання прав своїх дітей, тим самим руйнуючи суспільні стереотипи.